Дуже важливо пам'ятати, що в Криму бавовна є, і головне пам'ятати, що в Криму бавовна буде. Бо всі ворожі військові об'єкти, котрих наші журналісти дослідили ще на миші 230, вони мають перетворитися на попіл. Чому? Бо ті снаряди, котрі там зберігаються, краще перетворюються на попіл там, ніж вони прилетять на голову наших захисників чи мирних мешканців нашої країни. До речі, вибухи, котрі вчора сталися на військовій базі в районі населеного пункту Веселе, це так само неподалік від Джанкоя, кажуть, що перетворили на попіл ракети класу «Онікс». Ті самі ракети, котрі донедавна прилітали на територію Одеси та Одеської області, і звісно, що краще, навіть вони палають в тих складах на території Криму, ніж літять в наш бік.